На Волинь привезли тіла 8 військовослужбовців, які загинули у боях на Харківщині. Машину із вантажем 200 на щиті зустріли у селі Піддубці Луцького району. Волонтер Сергій Кушнір допомагає організовувати довезення полеглих волинян. Всі з Волині: 5 Любешів, Рожище, Коваль, це 7 і 1 Горохів. На Стефаника декого вигружаємо. Ті, хто з Луцької ОТГ, з Горохова, там з найближчих міст, перегружаємо Любешів 5. За ними вже мали приїхати з військкомату, і родичі вже чекають. Далі колона автомобілів та машина з полеглими за Україну волинянами поїхала до Луцька. Через центральні вулиці обласного центру їх повезли до моргу. Четверо любешівців, які товаришували на війні, були з перших днів повномасштабного вторгнення. Віктор і Сергій Бурдаки, Андрій Михальчук та Сергій Стефанюк загинули 10 вересня. Разом з ними привезли мешканця Любешівської громади Андрія Ланевича. Полеглого 13 вересня, сказав заступник місцевого центру комплектування військовослужбовців Костянтин Борбич. У машині на щиті востаннє додому поїхали Микола Мацюк із села Секунь Дубівської громади, Володимир Лепа із Рудні Рожищенської та Іван Висоцький з Цегова Мар'янівської громади.